Чергову зустріч у ком'юніті кухні присвятили цукру та історії цього продукту в Україні. Також готували карамелізовані волоські горіхи. Поки кураторка розповідає про перші цукрові заводи, товариство не гає часу. Учасники облущують волоські горіхи. Перші цукроварні відкрив Артемій Терещенко. Вона сам цей напрямок, він був створений в рамках проєкту «Соціальний хаб», отримав фінансування від USAID. І у нас розрахована програма на 5 місяців. Попередні дві зустрічі на ком'юніті кухні були присвячені хлібу та солі. Традиційно захід триває 1,5 години і завершується чаюванням. Ми тут вже другий раз. Минулого разу ми солили лимони. Да, була тільки... Продала це для нас Даша, вона приїздила з Києва. Да, було дуже цікаво, тож ми другий раз завітали обов'язково. Ну, це для дорослих, звичайно, але в мене є донька, і вона зазвичай ходить на всі, да, ці такі заходи разом зі мною. Поки учасники діляться власним досвідом вживання чи невживання цукру, у приміщенні вже відчувається запах карамелі. Завершальний етап – суміш розміщують на пергаменті та формують цукерки. Мені здається, що це дуже цікаво, в першу чергу, тому що це допомагає зосередитися на тут і зараз і не думати про те, що знаходиться поза стінами. І саме з моменту, коли я приїхала в Дніпро, коли почалась війна, дуже допомогли ось такі івенти, як і кухня, як і арт-простір і так далі. Тому творчість, мені здається, допомагає так відійти трошки від реалій життя в якійсь мірі, хоча б ненадовго. Ком'юніті кухня збирає учасників двічі на місяць. Наступного разу тут обговорюватимуть тему молоко та готуватимуть кисломолочний продукт. Кількість місць обмежена, тому організатори просять учасників заздалегідь реєструвати на сторінці Центру сучасної культури у Дніпрі у соцмережах. Захід безкоштовний, проте є можливість зробити внесок на підтримку ЗСУ. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.